Цієї п'ятниці у Шевченківському райсуді Києва відбудеться друге засідання у справі Сергія Одарича. Перше підготовче пройшло на початку минулого тижня. Нагадаю, столична Феміда розглядає кримінальну справу за статтею про незаконне звільнення працівників колишнім міським головою. Своїми враженнями та прогнозами стосовно судової справи ділився Сергій Одарич. Слухання у кримінальній справі по звинуваченню Сергія Одарича у незаконному звільненні працівників почалося у столичному суді. Про це клопотала команда захисників колишнього міського голови Черкас, бо були вкрай невдоволені перебігом розслідування у Черкасах. І слідчому, і прокуратурі, і слідчому судді під час розслідування, кримінального розслідування, ми зверталися до них з тим, щоб вони допитали додаткових осіб, в якості свідків, щоб вони долучили, витребували і долучили до матеріалів справи додаткові документи, на що категорично отримували відмови. Просто цей один із епізодів, він просто яскраво показує, як фабрикувалася справа. Як приклад, Сергій Одарич наводить історію зі звільненням тодішнього заступника міського голови Анатолія Прокопова. 20 вересня 2010 року я був зареєстрований кандидатом на посаду міського голови і в той же день пішов у неоплачувану відпустку у зв'язку з участю у виборчій кампанії. Відпустка, говорить Сергій Одарич, тривала до 3 листопада. Протягом того часу тодішній кандидат у мери не переступав порогу міськвиконкому. Нині ж йому інкримінуючи, він через особисту неприязнь навмисно не поновив Анатолія Прокопова на посаді. Відповідне рішення суду датувалося 20 жовтня. За цим звинуваченням черкаський прокурор просив для Сергія Одарича 8 років позбавлення волі. Щоб ви розуміли, незаконне звільнення, ця стаття 172, по якій мене звинувачують, це вперше в історії України прецедент розгляду в суді. До цього в Україні жодна особа не притягалась до відповідальності за цією статтею. Нині Шевченківський райсуд долучив до справи і документи, і свідків, про які клопотав захист. Я думаю, що нам вдасться по всіх випадках, по всіх фактах довести повну невинуватість. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, Вікка, новини.